Історія перша. Про матір, яка після того, як переписала будинок, стала нікому не потрібною. Маючи 3 дітей, змушена жити у знайомих. 80-річна свалявчанка Олена Русин опинилася на вулиці через довіру до власної доньки. Так, після обіцянки утримувати стареньку, та підписала договір дарування на будинок. А після того, як вийшов строк оскарження документів, її просто вигнали на вулицю. Свого часу старша донька Мар'яна Кович обіцяла на сімейній раді опікуватися матір'ю. Тож ніхто не заперечував, аби переписати батьківську хату на неї. Мама каже, ну вона без дітей, ну... Вона буде доглядати. Усе б нічого, якби колишній чоловік старшої доньки не ображав стареньку. Дійшло і до фізичного насилля. А він біля неї стояв, я не бачила. Він право вдогнав мене прямо у груди. Я ходила до лікаря, маю висновок експерта. Крім поліції, жінка зверталася і до прокуратури, і в соціальні служби, і в міську раду. З усіх установ одні відписки. Чому суть проблеми? Значить, після того, як мама... підписала дочці договір дарування, фактично вона втратила право на житло. Право на житло гарантує все Конституцію України. Дочка зобов'язана була її утримати після досягнення нею, так сказати, пенсійного віку. Але своїх зобов'язань дочка не виконала. Спробували й ми поспілкуватися з старшою донькою та її співмешканцем. Та чи вдома нікого не було, чи свідомо не відчиняли двері, адже камера зафіксувала знімальну групу біля входу. Наразі невідомо. Відкрий двері. Я хочу з тобою поговорити, Дашка. Прошу допомоги, щоб я могла малити свою кімнату, щоб я могла собі лягти. Мені вже 71 рік. Я скитаюся по вулиці. Організацію, яка взяла під опіку обездолену, на території Свалявщини немає. Наразі проживає у подруги. У подібній ситуації опинилася і 80-річна жителька села Щечинадіва, що на Мукачівщині. Марія Турянчик позбулася житла і зараз у суді намагається довести, що не підписувала жодного документа. Наразі підписувала бабуся заповіт та доручення чи ні, визначають фахівці. Нам потрібно відібрати експериментальні зразки підпису вашого в положенні стоя і в положенні сидя. Щоправда, експертиза може тривати і до 2 років. Доглядати 80-річну бабусю нікому. Її будинок уже не її власність. А він здружився з моїм внуком і каже, що йому внук мій продав хижу. Він документи узяв, і вроді я написала таке заявлення, щоб він поміг мені продати дім. Ви розумієте? Я йому такого не робила. Проте інші сторони процесу стверджують про наявність заповіту та доручення, завірені в один і той же час. Казати, навіщо, якщо людина дає погодження на довіру, дає довіреність на продаж, цей же момент бере від неї заповіт, тобто людина страхує себе як може, але на це все, я думаю, покладе крапку суд. Інтереси внука, який наразі знаходиться у Москві у монастирі як послушник, у суді представляв адвокат, який відмовився коментувати ситуацію на камеру. А от особа, якій нібито пані Марія доручила продати будинок, озвучила свою позицію. Бабинець Костянтин боявся того, що він буде доглядати за бабусею, що він вкладе кошти в це, потім, якщо станеться щось... якась біда станеться з людиною, то заповіт можна буде просто анулювати. Він вирішив зробити договір дарування. В зв'язку з тим, що він є не резидент, договір дарування, якщо робити, то там є дуже великий податок. Знайомі юристи нам порадили оформити це не договором дарування, а договором куплі-продажу. Поки не доведено дійсність всіх документів, бабуся живе у сестри. Вона така хвора прийшла, тоді я своєю старшою донькою відвезли її до лікаря. Лікували ми її за свій рахунок, за свої кошти. Був договор такий, що в неї буде сиділка, у неї буде їсти варити, в лікарню її возити і тому подобне. Жінка підозрює, що сестра могла підписати документи несвідомо. Підписувала, слухайте, не підписувала, хто хоче її майно, хай забирає її. Якщо не інша буде, я її сажу на поїзд і відправляю її до внука. Наразі родичі спільно з адвокатом подали заяву у поліцію про шахрайські дії. Зараз на будинок накладений арешт, далі справа за Фемідою.
Наступна історія – приклад зловживання правами інваліда. Сліпа молода жінка залишилася і без батьків, і без житла. Олена Белла – інвалід першої групи по зору. Мати померла у 2001 році, а неповнолітня дівчина залишилася проживати з відчимом у однокімнатній квартирі. Це помешкання свого часу отримав від колишнього лісокомбінату батько матері. Він хотів її здати в дідом у Львів. Ну, я забрала її через 3 тижні після смерті матері. Виявляється, проблема у 20 квадратних метрах. Відчим не хоче ні виплатити вартість прийомній дочці Олені Белла, ані жити з нею. Аби з'ясувати, чому, навідалися за вказаною адресою. Чоловік у квартиру знімальну групу не пустив, але позицію свою озвучив. У 2003 році вона була квартира на лісокомбінаті і незаконно приписали, ну, дочку померлої жінки. Чому незаконно? Вона не має права тут жити? 100 років пройшли. Все. Я теж інвалід. Що? Показати? Ні. Тож жити в одній хаті двом людям з фізичними вадами ніяк. А виплатити частку теж не може. Пенсія – 1200 гривень. А тим часом сліпа пані Олена проживає з тіткою, яка нею опікується вже 13 років. Наступна розповідь взагалі виходить за рамки людського розуміння. Історія про батьківську нелюбов. Дворічна Ізабель, яку ви бачите на світлинах, народилася 7-місячною з вагою 910 грамів у 2015 році у пологовому відділенні Мукачівської ЦРЛ. Її мама Мирослава Мучичка померла після передчасних пологів, а важкохвору дівчинку, якій лікарі майже не залишали шансів на життя, виходили. Батько відмовився від доньки, а потім дав згоду на позбавлення його батьківських прав. Сестра покійної опікувалась Ізабель. Він проігнорував першу інстанцію суддів і колегію і проігнорував другу інстанцію. Тепер відхилили в його задоволення. Судова тягнина триває вже понад 2 роки. Перша перешкода для ухвали рішення про удочеріння Ізабель – бажання батька поновити свої права на дитину. І хотів вивезти її за кордон. Він там отримав невеликий такий матеріальний статок у виді квартири. 1800 євро кожного місяця. Причина дуже банальна. Це німецький стандарт, рівень життя. Тобто в Німеччині, навіть якщо ти член Євросоюзу з Угорщини, бо він має подвійне громадянство, паспорт, він громадянин Угорщини, там надається велика допомога. Варто додати, до цього часу батько дитини навіть не згадував про існування доньки та нічим не допомагав. Принаймні, так стверджує сестра. При народженні дитини, коли дитина була в реанімації, він її покинув. Він просто виїхав за кордон. Його дитина не цікавила. Після смерті сестри його сім'я наша не стала цікавити. Вдалося відвоювати дівчинку лише за підтримки всієї родини. Я спробую надати все належне для дитини, як матеріально, як духовно, так морально, будь-яку підтримку, яку їй буде треба подальшому. Кого представники закону визначать, аби опікувалися дитиною, мають вирішити вже на наступному засіданні. Але це ще не крапка в історії. Наступний крок – розслідування смерті матері Ізабель. Просто люди рідко можуть щось доказати в такій справі. Просто це, може, не одна моя сестра так пострадала. Жінка здаватись не збирається, каже, сестра померла з вини лікарів. І на основі висновків експертизи будуть доводити це у правовому полі. Об'єднує всі ці історії одне – байдужість, жорстокість та черствість людей, які за винагороду готові продати рідних. Фактично, закон на стороні тих, хто відмовився від рідних, судові справи тривають роками. Юристи кажуть, жертвами аферистів зазвичай стають соціально незахищені верстви населення. Отримавши необхідні документи, шахраї відразу перепродують майно, і здебільшого люди навіть не знають, що вони підписують. А про те, що їхнє майно продано, дізнаються з повістки в суд за позовом про виселення. Також одним із поширених способів заволодіння майном пенсіонерів є укладання договору довічного утримання. Пенсіонерам пропонують довічне утримання та опіку взамін на отримання прав власності на їхнє майно. Однак на практиці виявляється, що заздалегідь піклуватися і доглядати за такими людьми ніхто навіть і не збирався. Вражає і моральна та етична сторона проблеми. Адже ініціаторами афери часто стають найрідніші люди – діти, внуки, рідня чи близькі. Що це? Деградація суспільства? Невже людські якості втрачають свою цінність? Четверта Божа заповідь, яка каже, шануй батька твого і матір твою, і буде тобі добре, і довго житимеш на землі. Тобто ця заповідь є єдина заповідь із декалогу, яка відразу нам гарантує, що ми будемо мати за повагу до наших
батьків. До батьків ми причислимо також і бабку, і дідика, і всіх відповідальних осіб за моє виховання. Батьки віддавали своє життя, посвячувалися цій дитині, посвячувалися цим онукам. І тому ця невідповідність тої любові, невідповідність тої відповіді, яка з моральної точки зору виходить, то це є лише деградація суспільства як такого. Аби не стати черговою жертвою афери, скористайтеся порадами фахівців. Потрібно звертатися до правоохоронних органів і навіть не бути байдужим сусідам і знайомим, якщо вони є очевидцями таких подій. І найголовніше, в таких випадках, коли вам пропонують на швидку укласти якісь договори, не поспішати, а виважено підходити до вирішення таких питань. Сестра любові – це є відповідальність. Ми не можемо розглядати, не можемо сказати, що людина по-правді любить, якщо вона не несе відповідальність за ту людину, яку вона любить. І тому моральна сторона і етична сторона, сторона християнського життя, як така, вона базується на основі законів, які Господь Бог нам передбачив.